Чуваки просто там лишилися. І проти 3 наших, а їх там чоловік 18. Досвідченого ворога треба поважати. Ти маєш розуміти, що Росія ворогом була, є і буде. Хочемо того чи не хочемо. Так воно історично склалося. Нема хорошого руського. Хороший русський – це той, який вб'є от зараз цього руського, який воює з нами зараз. Про Авдіївку наразі говорять менше, аніж про Бахмут. Від Бахмута до неї всього 55 кілометрів по прямій на південь. І саме туди ворог стягнув резерви для того, щоб спробувати взяти район у кільце. Один із оборонців Авдіївки, герой нашого інтерв'ю Богдан Масляк. Волонтер і підприємець у мирному житті. Наразі він воює у лавах морської піхоти. До самої війни я займався бізнесом, досить непогано займався, як я вважаю, хоча також там є свої нюанси. Ресторан, будівельний бізнес. Відповідно, в 2014 році я почав волонтерити, коли це все почалося. Я зрозумів, чому я цим маю займатися, тільки через те, що я побачив, які ціни в Україні, коли ти там тратиш свої власні кошти. Так? Тобто я звик тратити на початку війни, я повністю скуплявся за свої гроші і потратив немалу суму на це. Як ми розуміємо, що ти не займаєш бізнесом, гроші мають властивість закінчуватися. І не хотілося переплачувати це все. Відповідно, я зайнявся тим, що я знаходив і доставляв в Україну. Починаючи там від форми одягу і закінчуючи тепловізорами. Потім ми зосередилися на техніці, на тепловізорах, і для багатьох фондів ми також завозили, в тому числі для «Повернись живим». Правдами, неправдами, але наші ціни були, вони нижче ринкових були, які пропонували. Тобто ми старалися це зробити максимально ефективно. Тобто, наприклад, там за якийсь період часу, за півроку, мабуть, діяльності, ми порахували, скільки ми зекономили для людей грошей, це було щось поза 30 мільйонів гривень. У 2019 році я підписав контракт резервіста з 503-м батальйоном морської піхоти. Коли ми їхали на війну, ми не мали на чому. Мені подзвонив товариш, я написав у Фейсбуці, друзі, там якогось корча, хоч би щось, бо у нас там 12 чоловік чи 15, не пам'ятаю, і нема чим просто їхати. Він каже, приїдь, я тобі дам машину, у мене є там цей Toyota. Я собі там Toyota корч, окей, я приїжджаю, стоїть як 200, він дає ключі, я беру ключі, яка машина? Оця. Я в смислі на цій машині їхати на війну, кажу, в мене іншої немає, я вже одну віддав. Я кажу, друже, трошки за ціна не там, 50 тисяч доларів на війну, а каже, а нащо мені ця машина тут, коли москалі прийдуть? А я собі зароблю потім, якщо щось. І ця машина мене врятувала насправді. Як ми можемо їздити? Уявляєш собі, крузак їздить по селу, де профронтовому, де там за кілометр кацапа стоять. Відповідно, летіла сушка, побачила крузак. Понятно, що командири, які з'їдуть, влупили одною ракетою, не догнали, другою не догнали. А потім спрацювали тими Нурсами спрацювали. Відповідно, я не знаю, що мене дьорнуло вліворуч звернути по дорозі правої, я лівою стороною, газ до полька 150 і полетів. І воно прямо перед тобою там, з правої сторони кучненько починає все зриватися. Ми це все проскакуємо, там, командир каже, давай подивимося, я кажу, це що, гради, напевно? Гради, але щось дуже замаленьке, такий кучний дуже. Окей, гради то гради. Я ж не знав, що як гради там умовно виглядають в близькості там 20 метрів перед тобою. Ми звернулися метрів 100, подивилися. Ми вже коли приїхали в штаб, вже коли у нас всі такі дивляться, по вас сушка працювала. Я просто розумію, якщо це був інший корч, наприклад, ті, що ми там з фронту привозимо, я би не виїхав. Тобто, нема, знаєш, це старі машини, ти там тиснеш газ до полюка, воно там 90 ледве набирається, а тут ти дав, і ти просто дав на підрив 150. Це нас просто врятувало. Бо мені говорив один пілот, каже, якщо б ти летів, я їхав там до 80, то для сушки це там стояча мішень фактично. І це нас, в принципі, це був один з моїх таких досвідів, коли по тобі там по прямою наводкою практично стріляли. Потім там був танк, потім ще арта була, там всяке різне було. Потім РПГ було двічі, прилітало. За спеціальністю зараз далі кулеметник. Хоча я ненавиджу цей кулемет, він важкий. Але я зараз і пілот,
і одночасно на забезпечення. Тобто в мене якісь і комунікація. Ну, я, знаєш, виконую роль волонтера і військового серед військових. У мене перевага є в тому, що я був і по ту сторону, і по цю. Я був як волонтер, розумію роботу людей, і як військовий розумію роботу військових. І не завжди воно стикається правильно. Тому в мене і комунікація, і пілоти, і організація безпілотників. Ну, коротше, так сказати, відділення БПЛА. Увага, постріл! Заїхали росіяни, я пам'ятаю, що про це говорили були, і от зразу було видно зміну тактики дій. Так, оце і перше було це, коли люди побачили безпілотник, стали. Оце зразу було видно, що це росіяни приїхали. Ну, тобто відрізнилися. Вони з часом вже зрозуміли, звичайно, що треба все-таки ховатися. Вони зараз там никаються, де тільки можна, відповідно. Але так, ну і кількість техніки збільшилася, відповідно, РЕП почав працювати їхню. Тобто це відразу видно зміна якихось, активні дії почалися набагато частіше. Кожен день у нас було таке, що щоденно там хлопці виїжджали там в 6-5-6 ранку і починали працювати. І, там цілий день до темна, і мінялися групи, і там по-різному було. Тому відчутно, це зразу відчутно. ДНР все-таки навчилося воювати як-не-як, і вони знають і нашу тактику так само, вони досвідчені воїни, що тут говорити, вони мають досвід в цьому. Досвідченого ворога треба поважати. Хочеш того, не хочеш, його треба поважати за те, що він також тебе вчить. Тобто, ну, треба мати повагу до ворога, який би він не був. Я не маю поваги до нації в цілому. Ну, тобто, я їх зневажаю фактично, я їх ненавиджу. Але повага до воїнів, які там щось зробили, вона хоче не хочеш є, тому що ти дивишся, от він все правильно вроді робить. І це треба брати собі за основу. Брати краще в них, що вони вміють. І не варто їх знецінювати. Мені не подобається, коли там мобіки, чмобіки, там всі сміються. Це таке дає тобі розслаблення, і всі розслабилися зразу. О, їх там понабирали якісь. Насправді їх недооцінювати не можна. Вони тебе шапками закидають. Вони їх, в них є дофіга. От і вони в ці партії на тебе закидають. Ну, хоч не хочеш, рано чи пізно тебе тим закидають. Ми закінчуємося. Хочемо того чи не хочемо. Ну, у нас не є багатомільйонне, 110-мільйонне суспільство, яке може собі дозволити там викинути. Ми дорожимо кожним воїном, кожним життям. Ми маємо це робити, тому що досвідчених воїнів ми в перші дні війни втратили овердофіга, які стали і зробили, напевно, те, що ми зараз маємо. Тобто вони своїми грудьми втримали оцю всю навалу, хочемо того чи не хочемо, і дали нам можливість передихнути, згрупуватися і давати тягла те, що ми зараз робимо. Ти дивишся на них зверху, і ти задаєш собі запитання. Нафіга? Нафіга вам це? От чого ви сюди приїхали? Для чого? Я ніяк не можу зрозуміти їхньої логіки, що вони хочуть, чого вони хочуть добитися? Знищити Україну? Ну і що ви отримуєте? Постелю, заселити своїх, ви будете. Ви і це знищите. Ви себе не дали раду за стільки років щось зробити. Ви хочете тут розруху принести. Для мене, я завжди задаюся цим питанням. Коли я бачу ворога там зверху, якого біса ти сюди прилетів? Вони змінили тактику давно вже досить. І це коли Солидар почався, Бахмут, це вони почали просування малими групами, тактиками. Повзли, повзучі, це пересування малими групами. Підвіз, там, виїхав Бетер, скинув людей. У нас був випадок, в активні дії. Виїжджають дві бехи, скидають людей, а там, щоб ти розумів, від посадки десь 1,5 кілометри. Тобто назад їм нема куди, вони в полі чистим. І вони бігом, там Джавелін прилетів, не підбив. І чуваки просто там лишилися. І проти 3 наших. А їх там чоловік 18. І дякуючи тому, що їхнє нічого не літало в той момент, не знаю, з чим це пов'язано, але літали ми успішно, там наші, там хто тільки не літав. Пілотів було насправді досить багато. Ми успішно там це зупинили. З них всіх, там, здається, 1 чи 2 були дієздатні, всі решта 300-200 були з ворога. А хлопаки молодці, там успішно витримали це. І завдяки тому, що в оперативну обстановку все було, кажуть, видно, люди все бачили, вдалося це. Тобто, я до чого веду? До того, що їм не шкода їх. Вони мають достатній людський ресурс.
Їм там чи 15, чи 20, чи 1000, їм все одно. Вони готові посилати їх, я кажу, вони готові закидати. Ну це ж там тактика Другої світової війни. Там таке враження, що там ні люди не помінялися, доктрини ті самі, вони це успішно. Вони просто трошки змінюють там темп і кількість. Не посилають лавиною, як умовно там посилали, да, в Другу світову, там вперед цілим батальйоном. А потрішки кидають. Але от під час активних дій там морпіхи накрушили, не знаю, десь, напевно, там 2 роти точно десь лягло, і куча техніки, там більше 20 техніки, одиниць, здається, було. Остання подія, це там 3 танчика підбили протитанкісти, були, коли виїжджали 2 бехи, 3 танчика, фактично. Вони беруть десант, прикриває танк, там виїжджає танк, починає працювати, і виїжджає беха, так само управляє посадки, скидається десант, БК, вони забігають в посадку, беха відкатується назад, танк відкатується назад, і вони починають помаленьку просуватися. І починає працювати їхні міномети, арта, відповідно. Вже нема тої кількості, наприклад, як літом було. Я взагалі дивуюся цивільним людям в Авдіївці. Тобто вони, от буквально, це прилітає тобі в цей ж самий будинок, де ти живеш. І якого біса ти пиє, якого біса ви тут сидите? Я говорив з кількома, так, пробували спілкуватися. Я не знаю, що ними керує. Ними керує, а куди я поїду. Знову ж таки, приклад життя. Ми працюємо за Авдіївкою, прильоти, працює наш міномет, виходить бабуся, там прямо на капот падає, і там командири, типа, помоги. В чому бабуся вам допомогти? Ну, і командир починає з нею спілкуватися, вона каже, от ваші хлопці стріляють. Ну, бабуся, війна, а ви що тут живете? Да, от я тут живу, а вони з сусіднього подвір'я стріляють. Ну так давайте ми вас вивеземо. Ні, не треба мене вивозити, ви їдьте звідси. Кажу, в смислі, куди ми? Ну, ви розумієте, що війна, ви розумієте, що от Росія вторглася. Я все розумію, їдьте відсюди. І вони перестануть стріляти. І що далі можна говорити? Найбільша наша проблема була в тому, що ми завжди дітей якось пробували відгородити там, від політики, від якихось таких речей, на що їм це потрібно. Ну, а це навіть не політика, та? Тобто це суть. Росія – це ворог. І це повинно рости з молоком матері, як кажуть, от, знемовляти. І воно повинно йти до свідомого твого життя. Ти маєш розуміти, що Росія ворогом була, є і буде. Хочемо того чи не хочемо. Все, ну так воно заклало, так воно історично склалося. От в мене є чітке ставлення, я не люблю хейтити там, знаєш, типа, ти чого не на війні? От, я нікому цього не задавав запитання. Ну, не задавав і, напевно, не буду задавати, тільки задам в тому випадку, коли людина якісь буде комусь претензії ставити, там, умовно. От якщо ти вважаєш це краще, то чого ти не на війні, зроби це краще. Там, умовно, я так говорю. А є люди, от, просто які от, там починають, особливо Фейсбук, це зло. Починають там хейтити всіх підряд, а чого ви там всі диванні воїни, всі знають, як все зробити, але от піти, служити, воювати, ну, в нас інтелект вищий від того, щоб там це. Я тут знаю про айтішників, людей, які бізнесом займалися, які мають статки, які воюють, ну і нічого. Вони вважають просто, що вони будуть тут кориснішими, чим там. Тому хейтити когось за те, що він не на війні, неправильно. Тому що нам потрібна економіка, нам потрібна підтримка. А що таке підтримка, ми знаємо. Тобто волонтерський рух, він, ну це, напевно, як мінімум 50% успіху нашого, що ми на сьогоднішній день маємо. Але от, власне, до того, щоб всіх там звинувачувати в тому, що типу, хто де на війні, той там зрадник чи ще щось, це неправильно. Ну не буде економіка працювати, ми не будемо тут, ми не зможемо воювати. Це треба також розуміти. Нам треба навчитися ставитися до людей, як до людей. Як би ти хотів, щоб ставилися до тебе. От коли ми це будемо мати, у нас менше проблем буде, менше звинувачень, менше тих срачів заправитих фейсбучних, не тільки фейсбучних, реальних. А ми чомусь ставимося до всіх, що нам всі щось винні. Хтось, от я тут є, і мені всі кругом винні. Та неправда цього, це мій вибір. Я нікому нічого не винен, знову ж таки повторюю, і мені ніхто нічого не винен. Суспільство тільки винне нам, воїнам. Воно має, якщо воно буде, заб'є на воїнів. Оце в цілому. Суспільство, держава, не знаю, як хочете, це устрій весь. Якщо він заб'є на це, то ми отримуємо моральних інвалідів, морально-духовних інвалідів, які просто себе загублять в тому суспільстві. З ними буде важко, з нами буде дуже важко, насправді. З ними, ну, зі мною в тому числі. Але якщо я знаю, куди я йду, я знаю, що я буду робити, я знаю, що в такому випадку мені робити, то дуже багато хто не знає.
Втома, звичайно, що є. Ну, хоч не хочеш, в тебе там моральна, фізична втома, і якісь періоди відпочинку вони повинні. Ми, ну, для прикладу, наш підрозділ, він ротації ще не мав. Тобто ми свідомо залишилися, якщо батальйон пішов на ротацію, там, де укомплектування, все решта, то ми залишилися тут. Тому що в нас є дикі бажання пошвидше вернутися додому. А ти зможеш це зробити тільки тут, як найбільше ти повбиваєш москалів. У мене є дике бажання їх вигнати за наші кордони, закрити їх нафіг на замок, і хай там не знаю, що собі роблять. І просто і направити в ту сторону стволи, в випадку чого, якщо воно знову вирішить лізти сюди. Нема хорошого руського. Хороший руський – це той, який вб'є от зараз цього руського, який воює з нами зараз. Оце може бути умовно хороший руський, який хоче там жити і не хоче сюди заходити. А в мене інших хороших руських немає. Їх просто, є, звичайно, ті, що валяються, це вони дуже прекрасні, тим не інакше. Але якщо ми говоримо про живих, ми тільки мусимо перемогти. Інакше в іншому випадку це рабство, поневолення і смерть. Все, іншого нам не дано. Вони по-іншому до нас не ставляться. Ми або їхні раби споконвічні будемо, тобто ми будемо виконувати те, що ви хочете жити як в Радянському Союзі, ви хочете жити по тих доктринах, які вам пишуть. Просто багато, і слава Богу, що багато хто з молодих цього не відчув, не знає, але і багато це пережило, і вони це десь хтось там посвідомив, а от там в Радянському Союзі. Я кажу, серйозно, ви хочете далі жити в тих... Я просто це знаю, я це пам'ятаю, це пережив. Я не хочу так, я не хочу, щоб мої діти так жили. Я хочу, щоб вони були вільними, я не хочу, щоб їм щось нав'язували. Бо в нас повністю все було там, умовно, чорне і біле, але ми всі жили в чорному. Навіть якщо буде якесь затища, перемир'я, вони будуть просто перегруповувати свої сили і вони далі будуть лізти до нас. Відповідно, ми повинні з тим жити. Ми повинні виховувати в тому напрямку дітей, ми повинні мати сильну армію. Все наше свідоме життя, всі наші покоління ми маємо. Тільки тоді ти будеш незалежним, коли ти будеш розуміти, коли вони будуть розуміти, що їм дадуть тягла в будь-який час.